Першим новий 2018 рік зустрічав Азійсько-Тихоокеанський регіон. І серед найперших країн – Нова Зеландія. В Окленді над радіовежею Sky Tower показали яскравий фейерверк. Відразу за новозеландцями у святковий настрій поринули австралійці. У Сіднеї світлове шоу пройшло в міській затоці. Тисячі людей зібралися й біля затоки Вікторія в Гонконгу. Тут під музику прикрашав небо 10-хвилинний фейерверк, який запускали як із суші, так і з води. Одночасно святкування в стилі у 2018-му «Щасливі разом» пройшло й біля вежі Тайбей-101, найвищого хмарочоса Тайваню. 3000 світлових спалахів осяяли небо над японським містом Йокогама, де десятки тисяч людей зібралися біля знаменитого акваріума Sea Paradise. У Таїланді найкращі побажання за допомогою світлового шоу передали над історичним мостом міста Канчанабурі. У Дубаї, найбільшому місті Об'єднаних Арабських Еміратів, теж був фейерверк. Його можна було побачити на штучному острові Пальма-Джумейра. А це Греція. Тут світлове шоу, як завжди, було над Акрополем. Бажаю, щоб Новий рік додав людям нових сил, щоб вони залишалися сильними попри всі негаразди 2017-го. Сподіваюся, усе буде добре і всі будуть щасливими. У Брюсселі, столиці Бельгії, Новий рік відсвяткували біля знаменитої споруди Атоміум. Поки лунала музика, на стіні одного з будинків відображувалися поздоровлення з Новим роком різними мовами світу. У Берліні 31 грудня біля Бранденбурзьких воріт проходив танцювальний фестиваль, який опівночі завершився фейерверком. Ми хочемо побажати здоров'я і миру в сім'ї. Цьогоріч ми знову разом і тут маємо дуже гарну сімейну атмосферу. Ми просто щасливі, що можемо святкувати разом. А це Париж. Тут десятки тисяч людей зібралися на Єлисейських полях. Світлове шоу показали над Тріумфальною аркою. І наостанок Нью-Йорк. Тут не зрадили традиції. На Таймс-сквер звучала стара добра музика, а опівночі всі обіймалися і цілувалися. І хоча температура на вулиці була нижчою, ніж мінус 10 градусів за Цельсієм, це не завадило зібратися на відомій площі приблизно 2 мільйонам чоловік.